зареєструвались кандидатом на посаду мера Херсона, так? Ми приїхали просто дізнатися у вас, чому ви вирішили взагалі балотуватися у мера Херсона, вашу передвиборчу програму? Подобається город. А ось ви живете у Кам'янську? Так. А якось можете? Часто буваю. В гостях, да, очень хороший город. Знайомтесь, це кандидат на посаду Херсонського міського голови Юрій Рожков. Він повний ТСК відомого у Херсоні мецената та члена команди Ігоря Колихаєва Юрія Рожкова, який очолює партійний список «Нам тут жити» до Херсонської міської ради. Збіг обставин чи брудні технології? Телеканал «Херсон Плюс» відшукав адресу, де проживає Юрій Рожков, аж у місті Кам'янське Дніпровської області. На подвір'ї помічаємо розпочаті будівельні роботи та на швидкоруч встановлену камеру спостереження. Вікна помешкання щільно закриті шторами. Двір будинку був незачиненим, але до журналістів ніхто з господарів не вийшов. Натомість до нас вийшла сусідка навпроти. Дізнавшись мету нашого приїзду, не приховує свого здивування. Дивно. Дуже дивно. Я просто ніколи не могла подумати, що він може балотуватися в мери Херсона, і причому Херсон до Кам'янського. Ну як може обикновено, як я можу, допустимо, взяти і балотуватися в мери? Ну як? Я думаю, він обична людина, нічого в нього такого. Ну вони живуть тут недавно, тому я їх не дуже знаю. Родина Рожкових тут живе нещодавно, мало з ким спілкується, але сам Юрій вже встиг відзначитися, розповідають сусіди. Ви знаєте, цей чоловік коли-то хотів мені калитку болгаркою срізати, орав на мене, і щоб я не трусив суковицю, бо слышно ребенку в 7 утра, треба було окно закрити йому. Сильно він грамотний, думає, що він. Тобто ви його боїтеся? Я нічого не боюсь його, просто мені він не подобається як чоловік. Від сусідів наша знімальна група дізнається, де працює кандидат Рожков. Він де працює, не знаєте? Где-то був, ну, коли я знав, то на вулиці Дніпродзержинська робота на Азоті, а точно там я не скажу, не знаю. Вже на місці з'ясовуємо, що Юрій Рожков працює завскладом в ТОВ «Укртрансліт», яке знаходиться на території АТ «Дніпроазот». Керівництво компанії нашому дзвінку зовсім не дивується. Сергій Олександрович, ви знаєте, да, про цю інформацію, що він зареєстрований кандидатом на посаду мера Херсона? Це новина для нас, не новина. З вашого регіону вже ви не перві, які цікавитися цим моментом. Ну, ми узнали теж з вашої Херсонської області. Ми цього не знали. Я особисто з ним на цю тему не розмовляв. Це особисті моменти. А ким він у нас працює? Завідуючи складом. Поговорити із завскладом Юрієм Рожковим на робочому місці ми не змогли, бо зі слів Сергія Чебанко, він вже понад тиждень знаходиться у лікарні. Юра в лікарні вже другу неділю. А який в нього діагноз, в якій лікарні? Тобто не знаєте таку інформацію? Ця інформація ж не для преси, да? Це треба спілкуватися з ним або з його родиною. Та напевне про те, що завскладом Рожков лежить у лікарні, його попередити не встигли. Його ми раптом помічаємо біля прохідної підприємства. А ось нам сказали, що ви начебто у лікарні сьогодні. Ну, сьогодні ні. А можете хоча б розповісти от херсонцям, хто ви за освітою, скільки вам років, є у вас родина чи ні? Ну, є родина. Є родина, 33 роки мені. Спеціальність у мене металургія. Как-то так. Ви ж у Кам'янську живете, але раптом в Херсон. Чому такий вибір? Ну, тому що, може, город поміняється. А чому не саме на Кам'янське почали змінювати, да, а саме в Херсоні? Ну, мені ближче Херсон, там знайомий, просто в Херсоні. Ну, працюєш ти, ще живете тут? Ну, сьогодні тут, завтра там. А ось ваша передвиборча програма, можемо дізнатися? Що хочете змінити, які пункти у вас внесені? Поки в пунктів нету нічого, ну... Змінити багато чого там треба поміняти. Себе ніяк не просуваєте? Тобто навіть городяни не знають ні вашу програму, не бачили навіть вас особисто? Ну, я не можу туди приїхати. Я хотіла б приїхати, пообщатися з людьми і розказати, які плани і що буде. Ну, у вас зараз є можливість розповісти, да, людям? Ні, я коли приїду і розкажу їм напряму. А де будете зустрічатися? В Херсоні. Не розумію, а де саме, в якому місці? Ну, місто Херсон. Ну, а де саме в Херсоні? На вулиці, не знаю. На вулиці. Тобто будете позиціонувати, да, себе як? На вулиці, так. Да. Як самовидвіженець. Ну. Угу. Хотілося б пообщатися з людьми. Якщо ви все-таки станете мером, що будете змінити, з чого будете починати?
сначала. Ну все, с чего самое? Давайте я, когда буду на месте, із тобою спочатку я вам розкажу. Та сплатити до бюджету заставу в 56 тисяч гривень та балотуватися на посаду мера Херсона для завскладом Юрія Рожкова виявилося нескладним. Скажіть, а ви, неправда така інформація є в нас, що ви насправді фейковий кандидат і вам заплатили гроші за те, щоб ви балотувалися у мер? Ні, ніхто деньги не платив. Тобто ніхто вам не платив, це ваша особиста. Ви працюєте, наскільки ми знаємо, тут завідувачим складом, так? Так. А звідки у вас знайшли 56 тисяч гривень на заставу? Собирав. І от раптово вирішили їх саме на... Ну, а чого б ні? Чим було викликано такий інтерес, що ось ці гроші... Це не сильно такі великі гроші. Тобто це невеликі кошти, насправді? Я думаю, так. 56 тисяч гривень – це невеликі кошти? Я думаю, так. Для пересічного громадянина? Ні, ну для пересічного громадянина це великі кошти. Угу. Ну, я думаю, їх зібрати можна, правильно? А за скільки їх можна зібрати? Якщо не їсть, не піти, то за півгода можна спокійно зібрати. А ви знаєте, що є ще один кандидат з таким самим прізвищем, як у вас? Де такий кандидат? Зареєстрований. Ніхто не зареєстрований. Зареєстрований по таким прізвищам тільки я. Ви знаєте, що є ще відома така людина в Херсоні, Рожков Юрій Геннадійович, меценат, підприємець? Без поняття, чесно. Крім того, місцем своєї роботи у реєстраційній анкеті чоловік вказав громадську організацію «Громадська ініціатива «Нам тут жити». Її було зареєстровано за кілька днів до висування, 4 вересня поточного року в місті Берислав Херсонської області. Серед засновників ГО – засуджений за корупцію чиновник із Національного природного парку Нижньодніпровський, Міністерства екології та природних ресурсів України Валерій Яковлєв. Ви зареєстровані місцем своєї роботи, вказали громадську організацію, громадська ініціатива «Нам тут жити», так? Так. А ким ви саме там працюєте? Що це за організація? Чим займається? Смисл? Ну, що це за організація? Давайте, це все я вам потім розкажу. А як ви можете одночасно і тут бути зареєстрованим працівником і в іншій компанії? Давайте ми потім все розкажемо. Тобто ви зараз не можете мені відповісти? Не готов вам відповісти. Дві роботи одночасно не можу бути? Так, так. Розумію. А тоді як так сталося? Якось сталося так. До речі, така сама довідка з місця роботи від громадської організації «Громадська ініціатива «Нам тут жити» була надана до ТВК і від кандидата двійника Юрія Колихаєва. За оцінкою експертів з виборного права, це схоже на аферу. І за обома двійниками стоять одні ті самі люди. Надалі спілкуватися з нашою знімальною групою Юрій Рожков без присутності адвоката відмовився, пообіцявши, що таку можливість ми отримаємо пізніше. Предвиборна кампанія буде. Ну яка це буде? Тобто як буде? Давайте поки місце та... Ну, скрите це все. Не скрите. Коли приїдемо, ми все розкажемо. А коли приїдете? Ну, в ближайшее время. Либо же сьогодні в 4 вечора приїдуть люди, адвокат непосредственно. Тобто приїдуть ваші адвокати, ми да. можемо навіть поспілкуватися да. з вашими адвокатами? Да. Так, зустрітимося з вами, можу сюди під'їхати. А ну, ми вас будемо чекати тут тоді о 4-й годині. Добре. Однак вже через кілька годин заплановану зустріч відмінив помічник кандидата Юрія Рожкова. Мене Артем звати. Ви з Юрою хотіли встретитися на 400 дня договорили? Так, а ви, Артем, ви юрист, я так розумію? Я не юрист, я помічник. А, ви його помічник. Так, да. Ми хотіли з ним зустрітися, він нам обіцяв представити програму свою як передвиборчу. У вас є офіційний запрос на інтерв'ю з кандидатом? Зробіть, будь ласка, офіційний запрос, і ми з вами зустрінемося, поспілкуємося. А скажіть, будь ласка, добре. Куди саме зробити офіційний запрос? У Херсонській області, либо в нашу відділення, либо через мерію. Ви мені скажіть, будь ласка, куди написати звернення, аби ми з ним зустрілися, де ваш знаходиться передвиборний штаб? Обласну раду напишіть. Але ж обласна рада ніяк не пов'язана із списком кандидатів на посаду мера. Тоді напишіть в передвиборчу кампанію, яка займається збирательним участком іменно. Яка адреса, куди написати саме вашого штабу? Я за рулем не в місті. Я напишу вам адресу. А скажіть, будь ласка, так а ми зустрінемося, нам чекати Юрія Станіславовича для зустрічі? Ні, не чекайте. А скажіть, зустрічі не буде. А чим пов'язана така зміна? Зайнятість. Ну, він же нам пообіцяв. Він пообіцяв, я вам кажу, що зараз інші плани, у нас дуже велика зайнятість.
А можна ваше прізвище, хоча б, щоб я розуміла, з ким я взагалі спілкуюся і хто ви? Мене звати Артем, цього достатньо. А прізвище ваше? Я кажу, цього достатньо. Як з'ясувалося, Артема насправді звати Артюша Араратович Каграманян, 1994 року народження, про якого із відкритих реєстрів та його профіля у Фейсбук дізналися. Він полюбляє постріляти та похизуватися зброєю. В друзях у нього побратим Дим із Нової Каховки та безліч агітаційних фото іншого кандидата в мери Херсона. Телеканал «Херсон Плюс» просить херсонців бути уважними 25 жовтня та ще раз нагадує, що відомий у Херсоні меценат Юрій Рожков не йде в мери. Він перший у партійному списку до Херсонської міської ради. А від команди «Нам тут жити» на посаду Херсонського міського голови балотується її лідер Ігор Колихаєв.